особисто мені Федонов запам'ятався тим, що обидва поєдинки в відбіркових боїх закінчив достроково і обидва болівим на руку, я це точно пам'ятаю. А от Кобиляцький Павло, він теж виграв обидва поєдинки, але не пам'ятаю, як саме. Він вищий на зріст, він кремезний. Федонов трохи більш досвідчений все-таки. Ну, дуже, чесно кажучи, особисто мені подобається техніка Федонова. Він так миттєво сідає на боліві прийоми. Принаймні, він це показав на підвіркових боях. Мідл кік проходить. І зразу, от він зразу сідає на той болівий прийом, як я і казав. І тут знову перемога Федонова. Фантастично. І Дніпропетровська область перемагає сумчан 3-0. Фактично здобуває перше місце, але ще у нас попереду два поєдинки. Вітаємо Олексія Федонова, який просто не дає насолодитися навіть своїм виступом. Так, він навіть показує, не може стримати цю радість. Він просто вовчком по татамі, по майданчику рухається. Бо він приніс своїй збірній вже перемогу в Кубку України. Але ми маємо можливість насолодитися ще двома поєдинками. От, і що й будемо робити? Вона людина, яка принесла золото команді Дніпра. Льоха, ну ти звір, звір. Ти кудись поспішав? 16 секунд, серйозно? Ну серйозно, 16 секунд. Коротше, пообіцяли приз дати. Треба його забрати. Во-вторых, большое спасибо своєму тренеру Росохіна Альона. Вона маленька така дівчинка, тренує нас. Дуже приємно, що підтримує, допомагає сильно. Без неї б ми не виграли. Спасибо большое тебе, Альонка. Слухай, ну у вас там два бійці випало, не було хвилювання, хто вийде на фінал, ну тому що команда була дуже класна на попередніх раундах, а потім дві травми. Ну, дві травми – це не проблема. Як сказати вам правильно? Було б три чоловіка, вийшли б три чоловіка, так як ми з Дніпропетровська їхали, у нас було 8 чоловік, у нас є дві заміни. Ребята вийшли, він перший боєць виграв удушаючим прийомом, на заміну вийшов. Ну, тобто ми підготувалися дуже добре до цього турніру. Було дуже класно. Спасибо організації.